В ефірі «Ваша свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю наших слухачів і тих, хто дивиться трансляцію в інтернеті на сайті «Радіо Свобода». Сьогодні ми будемо говорити про те, про що сперечатимуться нова влада і нова опозиція. Говорити про це ми будемо з народними депутатами, які представляють в парламенті, у Верховній Раді полярні фракції. Це Андрій Іллєнко, народний депутат фракції партії «Свобода». Вітаю вас. Доброго дня. А також Нестор Шуфрич, народний депутат фракції партії регіонів. Вітаю вас. Мабуть, якщо говорити про полярні фракції, то коректно було б, щоб тут був представник комуністичної фракції і партії «Свобода». Але те, що ми зараз влада і опозиція, це точно. Так само полярні з вами, як і з комуністами. Принаймні, до останнього часу, чому я сказав про полярність, до кінця минулого року в парламентських дискусіях тон задавали депутати, можна сказати, саме з ваших фракцій. У нас в парламенті українському відбувались дискусії здебільшого такі лінгвістичні, мовні. І з фракції партії регіонів тон в дискусіях задавав Вадим Колісніченко, який вже склав повноваження добровільно і тепер не знаю, чим він в Криму займається, може ви знаєте. А з вашого боку Ірина Фаріон задавала тон в дискусіях. І от під цими мовними дискусіями Україна дійшла до тої ситуації, яку ми зараз бачимо. Але ситуація, бачимо, що істотно змінилася. Вадима Колісніченка вже немає, Ірину Фаріон здебільшого, якщо і показують, то, наскільки я можу судити, російські канали дуже люблять її показувати, українських вона вже не задає тон дискусіям. То про що сперечатимуться нова влада і нова опозиція? Що тепер буде в центрі дискусії? Насправді, я не думаю, що варто зводити всі дискусії в парламенті, які були останнім часом, лише до мовного питання. Насправді і дискусіями це назвати важко, тому що ми пам'ятаємо, що було, наприклад, коли приймалися диктаторські закони, партія регіонів тоді була більшістю. Це вже в цьому році було, 16 січня. І після чого почалися смерті людей, і поки що так ми і не побачили ніякої політичної відповідальності цих політичних сил, які тоді це робили. Зараз, насправді, тут мова йде не про суперечки, насправді, бо це таке, от суперечки в парламенті. Там. Дискусії. Можна про дискусії. Мова йде про те, що від партії регіонів, від комуністичної партії, ми чуємо в парламенті озвучення тих самих позицій, які займає Путін. А на практиці ми бачимо, що їхні депутати, їхні партійні організації беруть активну участь в сепаратистських діях на сході України. До цього вони це робили в Криму. І ми насправді маємо справу з на сьогоднішній день не з опозицією, а з п'ятою колоною, яка грає на руку іноземній державі. І ми можемо, звичайно, говорити, що це там заперечувати чи якось ставити під сумнів, але є факти, які говорять, що це є саме так. І сьогодні, мені здається, актуальним питанням повинно бути, з нашої точки зору, питання люстрації, питання політичної відповідальності тих політичних сил, які довели країну до кровопролиття, які довели країну до економічної руїни. І сьогодні мова не має йти про консолідацію з п'ятою колоною, мова має йти про те, що з людьми треба говорити, я згоден, те, що треба переконувати людей в східних областях, тих, яких задурила там російська і януковичівська пропаганда, але якби я не бачу насправді про що говорити з людьми, які приймали диктаторські закони, які насправді там же на сході України вже теж не мають велику підтримку, оскільки займалися там роками корупцією і теж якби не представляють. Ну, але там, бачите, частина фракції партії регіонів, причому дуже значна, відкололася, створили нові такі угрупування в парламенті, і фактично це тепер складові парламентської більшості, а це ті люди, які також голосували за закони 16-го. Звичайно, мені дуже неприємно, що так є. Відверто скажу, з цими людьми немає нічого спільного, але сьогоднішній день це була технічна, ми всі прекрасно розуміємо, що це технічна тимчасова коаліція, потрібна просто для того, щоб держава не впала в руїну. Як тільки ми проведемо президентські вибори, переконаний, що вони відбудуться, я думаю, треба ставити питання про те, щоб було повне перезавантаження влади, нові вибори за новим законом, звичайно, за новим законом. І ми прекрасно розуміємо, що ті депутати, які ще недавно самі голосували за диктаторські закони, вони не будуть голосувати за ті законопроекти, які ми пропонуємо. Та ж люстрація, заборона комуністичної ідеології. Дякую, пане Іллєнко. Зараз ми спитаємо вашого опонента. Швиденько підведемо. Отже, люстрація, перевибори. Якщо швиденько підведемо риску під те, що сказав Андрій, і зробимо певні висновки. Перше, ті, хто голосували за так звані диктаторські в лапках закони, ми говоримо про, скажімо, можливо,
несприйнятний спосіб голосування, з цим я міг би погодитись. Щодо текстів законів, то ці закони є тотожніми тим, які мають місце в більшості демократичних країн світу. Тобто підведемо під цим такий висновок. Перше. Сьогодні фракція «Свобода» і пан Андрій разом із тими в коаліції, хто тоді голосував за ці закони, незалежно від того, чи вони сприйняті, не сприйняті, в який спосіб вони б наголосили. Друге, саме завдяки цим депутатам, тобто нашим бувшим колегам із фракції «Партії регіонів», утворено новий уряд. Тому що без їх голосів, без їх підтримки уряду взагалі би не було. Тому сьогодні, я міг би сказати, нема нічого більш тривалого, ніж тимчасове. Стосовно тих наших колег, про яких ви говорили, і мовного питання. Мовне питання ніколи б не виникло зараз так гостро, якби з одним із перших голосувань, саме за ініціативи фракції «Свобода», відсутність, коли Турчинов вийшов, Кошелинський несподівано поставив це питання на голосування, хоча було попередня домовленість на засіданні керівників фракції, що це питання не буде підніматись. Це була спроба скасування, дуже невдала і невчасна, спроба скасування закону про мови, який діяв, так званий закон Ківалова-Колісніченко. Цей закон діє і зараз, тому що його скасувати було би дуже недалекоглядно. І ми зараз змушені відпрацьовувати нову мовну політику виключно за ці ініціативи. Я тоді підійшов до представників фракції «Свобода» щиро, відкрито і попросив не педалювати це питання. Аргументи у мене були наступні. Ви взяли владу. В який спосіб ви взяли владу – це друге питання. Але ви зараз є при владі, і це очевидний факт. Давайте шукати шляхи до компромісу, щоб не розколювати країну, а щоб ви, як представники вже нової влади, ви вже не опозиція, поміняйте риторику. Тому що одна справа, коли політична сила при владі, інша справа, коли вона в опозиції. В опозиції вона фактично не несе відповідальність за те, що відбувається в країні, а прийшовши до влади, вона має рахуватися з кожним громадянином України, незалежно від того, де він проживає, на якій мові розмовляє. Це все є громадяни України. І одним із перших голосувань було спроба позбавити права наших громадян використовувати ті мови, які для них є рідними. І це стосувалося не тільки російськомовних. Зразу була відповідна реакція і відповідно дипломатів, не тільки населення, а й дипломатів. Ми бачили, іноземних. Що це все-таки скасували. От скасування закону, даруйте за тавтологію. Я просто тут якби глядачів і слухачів трошки вводиться в оману. Тому що насправді скасування мовного закону Ківалова-Колісніченка, яке, до речі, не відбулося, оскільки Турчинов наклав вето на це. Я сказав, що не відбулося. Але воно би насправді ніяких прав ні в кого говорити там якою мовою, яку він хоче, не забирали, бо автоматично повертали би дію закону 89-го року про мови в Українській РСР. 89-го. Я просто хочу сказати, що от ми тут чуємо, що ми хотіли заборонити комусь говорити російською чи якимись іншими мовами. Це повна маячня. Ми хотіли і ми голосували і будемо вимагати скасування закону, на наш погляд, антиукраїнського, прийнятого, до речі, з колосальними порушеннями регламенту, між іншим. Хочу нагадати, що тоді прийняття закону Ківалова-Колісніченка спричинило вибух суспільного незадоволення і перші протистояння. Спроба скасування також, я бачу, викликали незадоволення. Спроба протистояння, тут просто мова йде про відновлення статус-кво, відновлення справедливості. А ніхто не проти того, що треба писати новий мовний закон, і ніхто не хоче далі закони 89-го року використовувати. Я думаю, що зараз є компроміс, враховуючи реалії. Ви бачите, що значна частина України вимагає для російський статус другої державної. І, до речі, тут нема нічого надзвичайного. От буквально вам два приклади. Канада, ми поважаємо її країну. Канада формувала зовсім. Я вибачаю. Канада – це країна емігрантів. Це абсолютно різні речі. Колеги, я ж нікого не перебував. Українці жили тут тисячі років. Канада – це країна емігрантів. Добре. Фіни. Вони біля тисячі років, якщо я не помиляюсь, живуть на своїй території. Шведська – друга державна. А шведів там проживає аж 5%. Давайте 290 тисяч з 5,5 мільйонів. Ми зрозуміли, що мовне питання лишається актуальним, і воно буде в центрі дискусії. Питання полягає в тому, що питання ж тих людей, які виступають за російську другу державну, воно ж не в тому, щоб захищати російську, а в тому, щоб не вчити українську. Це ж ми знаємо це питання. Тому що коли в Києві було в кінці Радянського Союзу 4 україномовних школи, а зараз нам розказують про те, що російській мові існує якась загроза, і комусь в Донецьку забороняють говорити російську мову. Там українською мовою, якщо говориш, то можуть на тебе напасти і побити бейсбольними бітами. Там українською мовою говорить небезпечно. Буквально одна ремарка. Якби ми уважно дивилися на реалії, то ми би звернули увагу на те, що російською мовою переважно зараз вимагають
мають право спілкуватися літні люди. Хто їм забороняє спілкуватися? Ну, Нестор Іванович. Чудово, мовна тема, я бачу, мовна тема лишається. І всім стало очевидно, що мовна тема... Вони елементарно не можуть зараз звернутися до органів, не могли до прийняття закону Ківалова-Колесніченка, не могли звернутися до органів місцевого самоврядування, до органів влади зі своїми проблемами, тому що від них вимагали звертання на українській мові, а вони цим не... Мовне питання лишається в цій дискусії. Це неправда. А не вимагається звертання українською мовою. Зараз ні. Я просто хочу сказати, коли до мене звертаються виборці російською мовою, пишуть мені листи, я їм відповідаю, я ж не ігнорую їхні звернення. Пане Андрій, якби всі були при владі з таким баченням. Це просто мова йде про те, що чиновник повинен знати державну мову і спілкуватися державною мовою. Шановні гості, давайте ми закриємо мовне питання. Ми зрозуміли, що це питання лишиться в центрі дискусії і активно дискутуватиметься в парламенті. Давайте перейдемо до інших питань, бо мовна тема дуже вдячна. Можемо дві передачі дискутувати. Пане Ленко сказав... Ви з неї почали. Так, ну я бачу, і я переконався, що вона ще жива і живіє всіх живих, як казали. А як вона може бути не жива, скажіть. Пане Ленко сказав про перевибори і про люстрацію. Ваше ставлення до дочасних парламентських виборів і до люстрації. Я скажу так, якщо вони пройдуть люстрацію в більшості, я проголосую за цей закон. Якщо вони спочатку у себе, от у них є принципи люстрації. Якщо вони пролюструють більшість, я проголосую за закон, який 50 разів заборонить мені займатися політикою. Але хай почнуть з себе, зі своєї фракції, зі своєї більшості. Тоді, до речі, ніби фракції «Свобода» на декілька, немає. Ну, я не хочу згадувати тут прізвище згадувати. Ну, назвіть. Ну, давайте. Людей в студії нема, людей в студії нема, навіщо? Ну, так тоді сказали, а говоріть Б. Давай, пані Фаріон, і пан що? Порошенко. І що далі? Один із найбільш видатних міністрів уряду Януковича. Пан Порошенко – це «Свобода»? Скажіть, він член коаліції, він член більшості. Ну, добре. Я сказав, «Свобода» більшість. Я ж не проти того, щоб люструвати коаліцію. Вже маніпуляція якась. Скільки міністрів зараз Нестор в уряді, які були в попередніх ми уряді? Ми виступаємо за люстрацію. Почитайте законопроект, який ставився вже на голосування в парламенті, ви за нього не голосували, і ваша фракція. І не голосувала, до речі, от ваші всі ці колишні колеги з партії регіонів, з вашої більшості, вони так само не голосували, тому що вони зрозуміють, що їх це торкнеться. Законопроект про люстрацію, який ми пропали. Там нема люстрації для свободи, чи для коаліції, чи для партії. Там є люстрація для колишніх для членів компартії. Для всіх, звичайно, для тих, хто був на керівних посадах. На керівних посадах. Не мова не йде про рядових членів компартії, бо їх було мільйони. Але і місцевого рівня керівних посадах, так? Звичайно, починаючи ідеологічні інструктори, райкоми і так далі, і тому подібне. Звичайно, керівні посади, це там в законі все чітко написано. У всіх почитайте. Представники партії «Свобода» на місцевому рівні не були на керівних посадах. Нікого. А в комуністичній партії представники «Свободи» немає. Ні, так, а ми зараз про яку говоримо? Про комуністичну партію, Радянського Союзу. Ми ж не говоримо зараз про люстрацію однієї політичної сили. Ми говоримо зараз про люстрацію всього політику. Якщо взяти всіх, хто співпрацював... Не треба шукати, знаєте, як це свій час в радянські часи було, добре говорили. Не треба ділити мір на чужих шпіонів і своїх розвідчиків. Ні, тобто давайте так, слухайте. Якщо ви хочете... Мова йде про те, що комуністична партія Радянського Союзу, хто був на керівних посадах цієї партії, хто був агентом КГБ, в тому числі негласним, вони підпадають під люстрацію. Ті, хто займався корупцією і політичними переслідуваннями режиму Януковича, вони підпадають під люстрацію. І ці люди, якщо вони в якій б вони партії не були зараз, вони повинні пройти люстрацію. Корупція і політичні переслідування. Треба їх, тих, хто займався корупцією, політичними переслідуваннями, я хочу звернути на увагу, вашу увагу на те, що корупція це є кримінальний злочин. Звичайно. Тому тут люстрація мала відбутися апріорі, але не з боку, не через спеціальний закон, щоб позбавити права. Таку людину треба посадити. Безумовно. І на цьому люстрація Безумовно. Закінчиться. Корупціонер піймали, посадили. Незалежно при якому режимі. Яка різниця? Якщо ти взяв Безумовно. Гроші за свою посаду, все. Сідай і думай про є це. З одного боку. Щодо політичних переслідувань. Щодо політичних переслідувань, якщо хтось переслідує за іншу думку, за політичні погляди, за несприймання політики влади, то він має нести теж кримінальну відповідальність. І на цьому закінчується люстрація. Ні, на цьому не тобто закінчується. Є кримінальний... Це навіть люстрація ще не почалась. Це просто виконання кримінального кодексу. А от люстрація – це тоді, коли ми кажемо, що був злочинний режим, по своїй суті злочинний. І от був, наприклад, злочинний комуністичний режим і був злочинний режим Януковича. Ми чітко визначаємо часові межі, ми чітко визначаємо, які посади підпадають. І навіть якщо людина не здійснила кримінальний злочин, але вона була частиною режиму, вона втрачає на 5 років право бути обраним на посади і займати
займати державні посади. Я вважаю, от що це є люстрація і це порушення. Це є люстрація. Норм що... Конституції. Ні, щодо це не порушення людей. Норм Конституції. Це якщо... те, що пройшли всі країни Східної Європи, і сьогодні вони живуть 100 разів краще, ніж ми. Без корупції, без партії регіонів, без комуністів і так далі. А от у нас в 90-х роках не провели, і ми маємо мало Януковича. А чому без партії регіонів? Ну тому що там немає таких партій, як партія регіонів при владі, які грабували свою країну і вбивали власних громадян. Не було таких партій при владі в Прибалтиці, в Польщі. Там такі партії не виникли, бо люстрували комуністичну номенклатуру. Я зараз міг би назвати низку інших політичних сил, які, ми вважаємо, теж грабували людей, теж були при владі. Назвіть. Ну, ті самі, хто зараз в більшості... Ну, СДПО, включаючи, де ви теж були, от, теж, от, так само, колись свій включаючи, час. НДП, числі, там, Кучмійське, ще, я всі, завтра, це хто, всі одні ті ж самі люди. Навіщо зараз говорити про тих, кого при владі нема? Говорить про тих, хто при владі. А ви при владі досі, ви народний депутат. І тут два місяці назад ви були членом... Ну, не даруйте, це вже опозиція. Звичайно. Звичайно. Давай, бачите, о, от ви самі підкреслили дуже цікаву річ. Вони вже влада, а шукають винних серед нас. Повірте. Будемо говорити, це питання люстрації. Ми не шукаємо винних, ми просто констатуємо той факт. Той, хто відчував себе винним, а це, на жаль, факт, я скажу, в ці гори Янукович... Тобто ви не відчуваєте себе винним, що ви голосували за диктаторські закони. Ви вважаєте, що це правильно було. Ви б так само зараз зробили, так? Ви проголосували. Янукович зрадив Україну. Нас, це зараз ви такі сміливі, коли він втік. Я йому це в очі говорю, Андрій, це, ну, і ви це знаєте. Ви, отак, Дарунка, коли ви був президентом, ви коли йому сказали в очі, що він зрадив Україну. Я, при фракції, хороше, до речі, і три роки, дуже і три роки я був в екзилі. Тільки ми не чули про це. Ну, тільки це ви писали... стали народним депутатом по списку Андрій, партії регіонів, ви в екзилі були, треба було, в опалі. Треба було читати відповідні повідомлення ЗМІ про мої конфлікти з Льовочкіним. З Януковичем. Льовочкін, ну, це... Добре. Так, я дуже радий за вас, що ви такі були опальні і опозиційні. Але я не про вас зараз... От, наприклад, ви кажете, що ті, хто вважає себе винним, ті вже втекли з України. Ви не втекли, ви, значить, ви не вважаєте себе винним. Але ні, ми ви не вважаєте себе винним, ні, що ви голосували, конкретно ви голосували за диктаторські закони. Вважаєте, це так, нормально я... було? Я вважаю, це після що... того почалися кровопролиття, Андрій, після цих законів. Я зараз скажу щиро. Це була велика помилка нашої фракції, яку ми виправили, скасувавши це голосування. І ви знаєте чудово, що в тому, якби це був нормальний розгляд, якби не був вами заблокований парламент... Це неправда. Ну, парламент не був заблокований. Абсолютно. Ну, ми вже зрозуміли. Ви що, Андрій, запитання. Ще колектники питання, поставили обговорити. Голосування послухайте, з гальорки. Ну, послухайте. Ну, ви заблокували тоді все. І ми не мали можливість навіть дізнатися... Тобто ми винні. Тобто, ну, я скажу так, 50% вини за те, що це так в той день відбулося. Це класична ситуація, всі погані. Андрій, це ваша вина. Якби ми розглядали цей закон нормально, ніхто вже не проголосував. Позицію вашу і пана Шуфрича, що він вважає, що політична відповідальність має бути, а не якась інша люстраційна. Ще одне питання, яке порушив пан Іллєнко. Перевибори, дочасні вибори парламенту потрібні чи не потрібні? Будь ласка, ми не проти, ми готові йти на вибори. І якщо буде знайдено конційний шлях щодо проведення дострокових виборів, ми готові на нього піти. Одна з таких можливостей – це припинити діяльність коаліції. Через 30 днів ми можемо оголошувати дострокові парламентські вибори. Будь ласка, є коаліція, хай вона припиняє своє існування, якщо на протязі 30 днів не створиться нова коаліція, а якщо в разі навіть вона створиться, на протязі 60 днів не буде нового уряду, ми можемо йти на дострокові вибори, і ми готові до цього. Тобто в цьому у вас є консенсус. Чудово. А от щодо діяльності чинної Верховної Ради, з'явилась дуже цікава інформація на сайті Censor.net про те, що в парламенті формується фракція Путіна Медведчука, за вступ якої пропонують аж 2 мільйони доларів. І от пишуть, що лідером цього об'єднання і довіреною особою Медведчука є Нестор Шуфрич, а допомагає йому колишній, верніше, брат колишнього голови адміністрації президента Андрія Клюєва, Сергій Клюєв. По-перше, я підтверджую, що з Віктором Володимировичем у мене дуже дружні стосунки. Але ж, я думаю, що тут, якщо пан Андрій дасть щиру відповідь, з тих сил, які зараз є позафракційними, тому що тільки з них можна зараз формувати відповідну політичну групу на правах фракції, неможливо знайти політиків, які проводили проросійську, пропутінську політику. Будемо говорити відверто, ті, хто в свій час підтримували і зараз мають наміри все ж таки врегулювати питання з Росією, хоча сьогодні це надзвичайно складно. Особливо зараз складно тим політикам, які на протязі 10 років відстоювали проросійський вектор зовнішній. Повірте мені, я один із найбільших був прихильників і є
Митного союзу. Митного союзу до подій в Криму. Зараз, безумовно, все це перевернулося. Треба знайти нову формулу відносин з Росією. Безумовно, зараз, починаючи будь-яке питання, ми розуміємо, що в куті стоїть питання Криму. І поки ми це питання не врегулюємо, знайти повернення до нормального діалогу з Росією буде... Ну, а все-таки щодо фракції. Я зараз скажу, буде дуже складно. В Україні залишилось біля 8 мільйонів росіян етнічних і біля 20 мільйонів російськомовних. І ми, політики, які завжди висловлювали їх інтереси, фактично залишили зараз сам на сам. Тому що підтримку із Росії ми вже не можемо отримати, вона зараз неможлива. Тому ми маємо самі у себе в країні врегулювати це питання, захистити інтерес російськомовних і етнічних росіян, тому що будемо, ну, відверто говорити, це наші базові регіони. Якщо Львів і Західна Україна – базовий регіон для свободи, то для партії регіони – це Південь і Схід. І ми маємо зараз знайти внутріукраїнський компроміс, внутріукраїнський діалог. А щодо цього, то це нісенітниця, тому що фізично нема депутатів, які б зараз... Ну, прикриватись парламенті... можна різними гаслами, насправді. Ні, я... Ну, це хтось... Я думаю, що хтось турбується про те, що не можуть викликати для себе довіру в існуючих групах. Є у мене така підозра. І не маючи певного авторитету для організації роботи фракції, вони там шукають якихось вильних в тому, що у них не виходить. Але це питання навіть не варто того, щоб коментувати. Так, ну, все-таки, ви формуєте фракцію? Я член фракції партії регіонів. Я прийняв 22-23 лютого для себе рішення, коли більшість, а значна частина наших членів вийшла із фракції з багатьох міркувань. Хтось з меркантильних, хтось з політичних, хтось тому, що тиснули на них. Були різні випадки. І я для себе прийняв рішення, я залишаюсь в фракції регіонів. Ми беремо на себе відповідальність за дії попередньої влади. Ми не уникаємо цієї відповідальності. І ця відповідальність буде політичною. Більше того, ми низку законів вже голосували, щоб відбулася стабілізація в країні. Я хочу сказати, що прийнято нами рішення проголосувати ще один закон. Ми дуже уважно спостерігали, як голосували закон про Київ. Пан Андрій хоче бути мером Києва. Так от, в даному випадку фракція регіонів при першому голосуванні, ми будемо вимагати цього голосування, ми об'єднаємо дві посади голови і керівника адміністрації, щоб кияни знали, кого вони обирають. Пане Іллєнко, ви погоджуєтесь з об'єднанням? Ми ставимо на цьому з об'єднання посад голови адміністрації. Ми погоджуємося, але просто це от Нестор Іванович зараз говорить, що партія регіонів готова підтримувати. От цікаво, що саме з ініціативи і з голосами партії регіонів в 2010 році був змінений закон про столицю в частині саме розподілу цих посад. Це робила партія регіонів. І саме партія регіонів поставила свого однопартійця пана Попова керівником Київської міської державної адміністрації і всіляко президент 2 роки ставив. Це не партія не ставить. Партія, він член партії регіонів. І 2 роки блокували проведення виборів міського голови, рік блокували проведення виборів чому Київради. Тому що ви не могли впоратися з Черновецьким. Тому що ви не давали киянам обрати владу, яку вони хотіли, і просто узурпували тоді в місті владу. Тут є погодження. І зараз, коли ви владу втратили, ви вже готові голосувати. Ну, проголосуйте, звичайно. Але ви несіть ту відповідальність за те, що ви 2 роки людям в Києві не давали право висловити свою думку і обрати владу, яку вони хочуть. Пане Іллєнко, питання до чому? Вас. Чому? Ми зараз розглядаємо ваші... 2 рази обрали Черновецького. Якого ви підтримували в Київраді, ваша... Це просто брехня. Ну, Нестор, ваша фракція в Київраді, партія регіонів в Київраді підтримувала Черновецького всі роки. Але я знаю точно, що Ющенко, це Черновецький, це був куратор Ющенко. Це ваш політичний партнер Ющенко, з яким меморандум підтримували. І потім Ющенко підтримував вашого кандидата на президентські вибори. Андрій, що наше, то наше, але Ющенко – це ваш. Пане Іллєнко, останнє питання до вас. Чи можливе переформатування зараз дуже складні події в Україні, дуже неоднозначна на них реакція, дуже гостра, однозначно, але дуже гостра. Чи можливе переформатування чинної більшості до президентських виборів?
Ви знаєте, я не хочу давати ніяких прогнозів щодо переформатування більшості. Мені здається, що ця більшість, вона абсолютно штучна. І я тут нічого не можу не додати, не відняти. Це більшість, яка об'єдналася тільки через те, що треба було кровозноса сформувати уряд, щоб країна не просто не втонула в анархії. Тому, безумовно, поки не буде переформатування повного перезавантаження влади, політичний процес в Україні буде нестабільний. Дякую, на жаль, змушений вас перебити. Наша передача добігла кінця. Це була ваша свобода. Із народними депутатами Нестором Шуфричем та Андрієм Іллєнком ми говорили про новий формат влади та опозиції.